Як ви бачите, об'єднати всіх українців так, щоб вони були об'єднані в одну церкву? Якщо ми побачимо, що у нас є одна державна мова так, в Україні, має бути одна церква. Так. Як ви бачите об'єднання всіх українців? Для того треба почати виконувати закони, які прийняла Верховна Рада. Перший закон стосується Української православної церкви Московського патріархату. Згідно цього закону, вони повинні перереєструватися як Російська православна церква на території України. Це перший і головний закон, який треба виконати. І тоді стане зрозуміло, хто залишається в Російській православній церкві, а хто не захоче йти в Російську православну церкву. Бо зараз вони прикриваються назвою Українська православна церква. Вони грають на підсвідомості людей і не говорять в багатьох випадках правду, що вони українська, але до України жодного відношення не мають. Мають тільки відношення по збору коштів. А решта все по ідеології чужде Україні. Якщо цей закон буде виконано, якщо до Російської православної церкви в Україні будуть поставлені такі самі вимоги, як ставляться до мене в Криму, от тоді почнеться процес єднання в єдину православну церкву. Тому що парафії, священники, які зараз відносяться до Української православної церкви Московського патріархату, які не захочуть бути поруч з Москвою, а їм вже саме суспільство не дасть. Тому що стільки крові, стільки смертей, така війна. А в цих церквах навіть не пам'ятають наших героїв. Відмовляються відспівувати. І тоді суспільство приведе до об'єднання не юридичного, бо юридично це все штучно. Суспільство повинно об'єднатися духовно. Як є потреба об'єднатися духовно навколо мови, бо це наша душа, наше майбутнє, так само і навколо церкви повинні об'єднуватись духовно.